Львівський сейф спочатку, потім і Сенат прийняли заяви про так званий геноцид поляків на теренах Волині. Прикро, що саме Волинь, що наша батьківщина звучить як волинська трагедія, волинська різня. Прикро, що це взагалі відбулося. Це звернення в зв'язку з порушенням парламентом Республіки Польща домовленостей щодо спільної оцінки українсько-польського протистояння 43-45 роках. Підготував проєкт цієї постанови професор Василенко Володимир Андрійович. Він подав цю пропозицію, він підготував проєкт, а пізніше дипломати, письменники, політики, такі як Тарасюк, Огриско, Петро Павличко, Курдельчук і багато інших, опрацьовували це звернення. І в цьому зверненні, підготовленому досвідченими фаховими людьми, є вимога до Верховної Ради відреагувати на антиукраїнські постанови парламенту Республіки Польща, схвалити відповідні документи. Чесно кажучи, знаєте, у нас таке відбулося затишчя і в області, і в державі після цих подій, ніби ми погоджуємося з усім. Зокрема, тут пропонується Верховній Раді запровадити 23 вересня, День польських репресій супроти атаковного українського населення Галичини і пояснення. 25 грудня – День пам'яті геноцидного винищення польським підпіллям українського населення на споконвічних українських землях. І, звичайно, 28 квітня – День пам'яті українців, що стали жертвами насильницької депортації польської держави. Якщо ми говоримо про правду, як казав Іван Павло ІІ, правда мусить бути повною і вичерпною.